Владислав Проненко – корінний харків'янин. 2,5 роки тому він захопився документалістикою, а цього дня у Полтаві презентує свою чергову стрічку – фільм «Сковородинівська географія». Розповідати про постулати філософії Григорія Сковороди з екраном – заснути. Перелічувати, коли народився, коли оженився, коли вчився, теж не цікаво. І тому ми вирішили проїхатись по місцях, де була сковорода, і після сковороди екскурсантів не вводять, і де не бувають сковородинознавці. Відтак, озброївшись мікрофоном та камерою, Владислав Проненко з операторами проїхав тисячі кілометрів. Почали з Чорнух малої батьківщини Сковороди і доїхали аж до Бахмуту. Відзнятий матеріал вмістили у 3 серії. Фільм про видатного українського філософа – не єдина творча робота пана Проненка. Торік Полтава вже побачила його 6-серійний «Східний фронт». Ще, каже, має стрічку про Шептицького та братів Шеметів. Щодо увічнення пам'яті Сковороди, зізнається автор фільму, були інші задуми. Була ідея, от, знаєте, в Києві вийшла Шевченківська енциклопедія, у Львові Франківська енциклопедія, була така ідея зробити в Харкові Сковородинівську енциклопедію, але знов-таки далі добрих намірів не пішло, тому що це, ну, в принципі, нікому не потрібно. Президент Полтавського медіаклубу Людмила Кучеренко погоджується із колегою. В Україні постать Григорія Сковороди недостатньо пошанована. Чи можемо ми уявити, щоб німці не шанували матеріальну пам'ять таких своїх видатних філософів, як Гегель, Кант? Мабуть, ні. А наш видатний філософ Григорій Сковорода – це людина планетарного масштабу. І знищено практично все, ну, скільки років пройшло, скільки століть пройшло, це зрозуміло. Але те, що вціліло, ми не можемо привести до нормального вигляду. Мова, зокрема, йде про садибу поміщиків Щербініних, у яких свого часу 5 років мешкав Сковорода. А зараз цей будинок руйнується. Аби держава знайшла кошти на його реставрацію, небайдужі полтавці написали відповідного листа на ім'я прем'єр-міністра України та міністра культури.